У зв'язку з військовим вторгненням Росії на територію країни зранку 24 лютого люди з валізами на Тернопільському залізничному вокзалі чекають на потяги, аби повернутися додому до своїх рідних. Люди розповідають, останні квитки купували як в касах вокзалу, так і через онлайн-сервіси. Прийшов на вокзал, подивився в інтернеті, там було 13 місць, а потім підійшов до каси, думаю, на касі буде краще взяти. Взяв білет. І переді мною мужчина, ну вже після мене, хотів брати білет, йому сказали, що білетів вже немає. Купляли квитки зранку, десь біля 8 години ранку, напевно, через онлайн-резервування «Укрзалізниці». Але там залишилось два останніх квитка, і ми їх забрали. В 7 годині ранку було ще вільних три вагони, а потім не було взагалі квитків, з'явилися два, взяли два. Пасажири розповідають, деякі поїзди курсують із затримкою, тож люди сподіваються на те, що щасливо зможуть дістатися додому. Чекаємо вже десь біля години часу. Надіємося, спершу приїде. Спершу сказали, затримка буде на 30 хвилин, потім знову затримка на 30 хвилин. Тепер чекаємо. На Тернопільському автовокзалі місто залишають здебільшого студенти та люди, які мають можливість поїхати у село. Пасажирські автобуси з головної автостанції міста також відправляються. Водії розповідають, що сидячі місця у салонах всі зайняті. Одного автобуса не було, а тепер каса продала всі сидячі. У мене вже четверта ходка. Ну, до міста не їдуть, більше з міста люди вертаються, їдуть в село, а до міста нема, ніхто не їде так дуже особо. Їдуть з Рівного, але квиток не купляли, немає квитків, на жаль. Так сталося, воєнний стан. Дуже сумно, страшно, не знаємо, що очікувати. Попри невтішну ситуацію в країні, люди підтримують і вірять в українських військових, які зараз захищають кордони України.